У перший жовтневий день цього року свій 85-й день народження відзначила ветеран Смілянського машинобудівного заводу Надія Юхимівна Бондаренко. Привітати ювілярку і передати подарунки від міського голови Сергія Ананка цього дня завітали заступник голови Ради ветеранів міста Сміла та колеги по цеху. Ветеран машинобудівного заводу Бондаренко Надія Юхимівна відмічає свій ювілей. Ну, ми знаємо дуже добре, вона все життя працювала на машинобудівному заводі. Майже 50 років працювала на токарному верстаті, завжди виконувала всі завдання, ніколи не було таке, щоб вона не справилася, за що неодноразово її нагороджували різними грамотами, подяками, на дошці пошани була в заводі. І орден. Орден отримала, знак почета, почесно, ну тоді на знак почета називався, так. Да. От. Ну, і вона сама ще громадський діяч. Неодноразово обирали її головою профспілки в цеху. Мені, як голові профкому, я в той час був, вона не давала мені покою. Постійно в неї кожен день були якісь завдання, як допомогти людям, за що її дуже поважали. От. І за те, що вона гарно працювала і як профспілковий діяч, обиралась делегатом на з'їзд профспілок загального машинобудування і була обрана членом ЦК. Пані Надія щиро раділа гостям, а на адресу ювілярки цього дня лунали найтепліші слова вітань. Хай Бог дає всім вам здоров'ячка. Хай Бог. І дякую, що ви мене це прийшли привітати. Дякую. Ваш ювілей, шановна, да. Це не тільки ваше свято. Радіють всі, і рідні, і друзі теж. Хай Бог пошле ще років багато здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом, щоб вірних друзів в ній завжди було багато, а щедра доля огортала вас крилом. Життєві будні були нелегкими, пригадує пані Надія. Проте робота і досі, каже, інколи сниться. Як я прийшла на завод, поставили мене учнем токаря. Я думаю, що це за токар, щоб я просилася на любу роботу піду, тому що батьків не було, я сирота. Ну, стала я працювати. В три зміни. Потім мені допомогли діток у садочок оформити. От. І я вже тоді працювала, вже спокійно знаю, що як дітки до школи, дітки були на продовженому садочку і ночували там, тому що садочок був. От. І, а я працювала, по дві зміни працювала, щоб тільки було все добре. Мені робота дуже подобається, оцей час сниться, працюю, виготовляю там, працюю. Ой, аж проснулася, ой, я вдома, сплю. Сьогодні Надія Юхимівна не лише турботлива мама, має чудових онуків та правнучку. І мрію одну на всіх. Щоб закінчилась війна, щоб був мир. Щоб наші діти не знали, що таке, і правнуки, щоб не знали, що таке війна. Щоб молодіж вчилися і працювали, і вчилися, щоб все було добре, щоб ми збагатили свою країну. І саме головне, щоб був мир, щоб швидше прийшов мир.